Небесна сотня та Дебальцевський котел. Подвійні роковини відзначають в Україні сьогодні. Нові санкції проти Кремля готує Європа, а головний литовський дипломат закликав до більшого. І масове щеплення дітей проти кору стартувало на Львівщині. Вакцинуватимуть навіть у школах. Актуальні та важливі події понеділка оглядаємо у випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Отже, 18 лютого, 5 років тому, почалися найкривавіші дні Революції Гідності. Того дня у сутичках між майданівцями та спецпризначенцями загинули 23 активісти. Сьогодні їхню пам'ять ушанували у столиці, на колишній вулиці Інститутській, яка тепер має назву Алея Героїв Небесної Сотні, відслужили молебень. Згадати героїв прийшли родичі, побратими та сотні небайдужих. Докладніше, Катерина Сривкова. П'ята кривава річниця. Саме цього дня, 2014 року, почалися найжорстокіші події Революції Гідності. Уранці протестувальники колоною рушили вулицею Інститутською до Верховної Ради. Пішли вимагати від нардепів повернення Конституції 2004 року і обмеження повноважень президента. Між майданівцями та правоохоронцями сталися сутички. Беркутівці застосували проти активістів світло-шумові гранати та помпові рушниці. Увечері спецпризначенці почали штурм Майдану, а вночі спалахнув будинок профспілок. Того дня загинуло 23 активісти. Хто бачив усе на власні очі, досі ледь стримує емоції. На моїх очах кожна дитина, я її кожну дитину, яка загинула тут на Майдані тими снайперами, так я все бачила. Ольга Михайлівна теж там була. Каже, на Майдан потрапила випадково, та після побаченого повернулася, щоб допомогти хлопцям усім, чим зможе. Хлопців, яких вбивали тут, я їх бачила на свої очі мої, тому що я в той день, коли їх почали стріляти, я попала на чисто випадково на антимайдан. Я думала, що я не видержу. Я звідти ледве вирвалася, мене не випускали. Їжу кожну неділю і прямо душа болить за всіма. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Вони прожили разом майже 40 років. Віктор Швець був підводником, мав звання старшого мічмана. За словами самого героя, на Майдан пішов, щоб допомогти дітям. Там його поцілила куля снайпера. Дружина добре пам'ятає їхню останню зустріч та останню телефонну розмову. І став так в проході. Я кажу, ти куди? На Майдан. Я кажу, я з тобою. Ти залишишся вдома. Він відключив телефон. І тільки включився телефон, коли він вже був тяжко поранений, він прощався з нами. Я кажу, Вітя, ти де? Со мною все хорошо, здесь очень шумно. І телефон вимкнувся. Сотні людей прийшли сьогодні до меморіалу з квітами, щоб згадати героїв. Вже молимось за упокій душі усохших, не вину б'є, не грабів Божих, героїв небесної сотні. І щоб простилося їм всяке прогрішення. Після молитви молодь провела традиційну тиху акцію. Ось таких паперових янголів розвісили вздовж усієї алеї. Їх тут сотні, і кожного активісти зробили власноруч. І це ще один символ пам'яті. Символізують героїв, які погибли заради України. Це не всі пам'ятні заходи на сьогодні. Вже за годину розпочнеться поминальний молебень у Михайлівському соборі, після якого небайдужі пройдуть ходою до меморіалу героїв. Катерина Сирокова, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Акція «Ангели пам'яті» відбулася сьогодні у понад 30 містах по всій країні. На площах, у меморіалах та в навчальних закладах у знак пам'яті про Небесну Сотню з'явилися білі паперові янголи. Докладніше про акцію мої колеги. У Кропивницькому близько 100 людей взяли участь у акції «Ангели пам'яті». Громадські активісти та небайдужі містяни з дітьми розвішали на деревах у центрі міста білих паперових янголів. Їх напередодні власноруч виготовили учні молодших класів 16-ї школи. Крім того, учасники акції прикрасили дерева жовтими та блакитними корабликами на знак підтримки військовополонених українських моряків. Я сьогодні прийшла зі своїм молодшим сином. Я вважаю, що дуже важливо пам'ятати, якою ціною виборюється демократія в нашій країні, якою ціною відстоюється можливість брати на себе відповідальність, можливість провадити реформи, можливість будувати щастя для своїх дітей, для себе, для людей, які живуть в моїй країні. Білих янголів та поминальні лампадки учасники акції принесли і до пам'ятного меморіалу Героїв Небесної Сотні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого земляка, відомого місцевого активіста Віктора Чміленка.
А в Чернівцях ангелами пам'яті прикрасили одну з гімназій. Близько тисячі паперових ангеликів виготовили учні, долучилися навіть першачки. Хвилиною мовчання діти та вчителі вшанували пам'ять загиблих у Києві на вулиці Інститутській 5 років тому. Слава Україні! Паперових янголів принесли й до меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні. Ось таке багатовекторне пошанування не тільки зовнішнє, найголовніше, що ми в душі тримаємо пам'ять про наших героїв. І ось ця комеморація, підтягування з 5-річної давності імен героїв дає впевненість родинам загиблих, що все ж таки ті, хто спричинив таку біду, знайдуть своє покарання. Долучилися до всеукраїнської тихої акції «Ангели пам'яті» і жителі Дніпра. Активісти на головній площі міста розвісили на деревах 100 паперових ангелів. Роздавали їх і перехожим, щоб кожен згадав події 5-річної давнини на Майдані, пам'ятав про загиблих. Ми їм хочемо нагадати, а можливо комусь просто розповісти, можливо вони знають і не знають, не здогадуються, що таке відбувалося, що зараз, які зараз, що з 18 по 20 лютого, це найбуремніші події в Україні, які змінили все. Галина Якушко, Олена Бринза, Олена Мендалюк, Ольга Паламарюк, Володимир Кувакін, Іван Біленко, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. І ще одну важливу дату відзначають сьогодні в Україні – четверту річницю виходу з Дебальцевського котла. Після тривалої оборони стратегічного міста, попри оголошене у Мінську перемир'я, українських бійців узяли в оточення бойовики та військові регулярних російських підрозділів. Особливо жорстокі бої точилися в останні дні перед виходом наших солдатів із міста. Лише за офіційними даними, протягом останнього місяця оборони неподалік Дебальцевого загинуло 110 українських військовиків. Детальніше про події – днів. Дивіться далі у сюжеті Магди Кривов'яз. Ребята бились до конца, несмотря ні на що. Стояли насмерть. 21 серпня 2014 року Олександр разом із своїм батальйоном вперше зайшов у Дебальцеве. Місто на той час уже майже місяць, як було звільнене від окупантів. Проте бойовики постійно обстрілювали українські позиції з мінометів та артилерії. Тільки батальйон заходив в Дебальцеве, перший раз ми попали під обстріл, під мінний обстріл. Дебальцево тоді вже готувалося до захвату, і захват Дебальцево, заход батальйону сорвало. Спробу захопити місто бойовики повторили за місяць. Наші військові знову відбили атаку ворога. Олександр розповідає, тримати оборону Дебальцевого було надважливо, адже це великий залізничний вузол. Здаємо його тоді, через Дебальцево пішли б з Росії напряму, на Донецьк, на Луганськ. Пряма дорога на Харків. Інтенсивні обстріли тривали лише з середини листопада. Стало трохи тихіше, розповідає військовий. У нас була дуже сильна агентурна сеть. Кілометрів за 30-40 до Дебальцева ми вже знали, де що твориться. Перед Новим роком батальйон Олександра виїхав на ротацію. Проте не минуло й 3 тижнів, як по тривозі їх знову відправили до Дебальцевого. На фронт уже вирушає лише пів батальйону. Багато хто на той момент ще був у шпиталі. У цей час бойовики вже відкрито йдуть в атаку. Пішли мінські договоренності. Ми не мали права відкривати вогонь, хоча знали о переміщеннях техніки в сторону Дебальцева. Єдина команда була наблюдати. Противник зробив умно, направив всі війська, всі групіровки на Дебальцево. По нашим розрахунком, в Дебальцево в той час було порядка 1800-2000 чоловік. А зі сторони противника було 17-19 тисяч. 9 лютого єдину трасу з Артемівська до Дебальцевого перекривають бойовики. Окупанти засіли поблизу села Логвинове і ведуть вогонь по колонах. За кілька днів зник зв'язок з командуванням сектору. Допомога не надходила, а боєприпаси в умовах запеклих боїв швидко закінчувалися. Тож командири вирішили залишити місто. Саме батальйон Олександра виходив останнім. Якщо б ми ще залишилися хоча б на сутки, був би 2-й Іловайськ. Була регулярна російська армія. Вони зайняли всі господствуючі висотки. Як можна більше старались поразити ці висотки ми, артилерії, щоб дати можливість ребятам йти. Коли відходили, каже Олександр, наші військові зазнали найбільших втрат за весь час боїв за Дебальцеве. Лише з його батальйону тоді полягло 16 побратимів. Бачили кучу 300-х і кучу 200-х. Ми допомогти нічим не могли вже. Тому що виходили пішком, без техніки. Техніку підривали. Всю на місці, щоб вона не дісталась противнику.
Железнодорожный узел уже, когда понимали, что будем отходить, полностью раздолбали. 18 лютого наші військові остаточно вийшли з Дебальцевого. Саме завдяки тому, що вони так довго утримували місто і так виснажили ворога, бойовики не змогли пройти далі і захопити ще більше української землі. Магда Кривяс, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Ну, тим часом на фронті чергове загострення. Від самого ранку окупанти із артилерії та мінометів почали активно обстрілювати наші оборонні позиції. На світанку російські найманці атакували захисників Катеринівки, а пізніше Новотошківського на Луганському напрямі. На приморській ділянці фронту бойовики розпочали ранок вогнем із потужних гармат, зустрівши гідну відсіч з боку українських армійців. Українському війську без втрат. З напрямку села Саханка окупанти з 6.35 протягом майже трьох годин здійснили 35 пострілів з артилерії калібру 122 мм по наших оборонцях Лебединського. З цього ж калібру артилерії 7.30 ворог розпочав обстріл позиції захисників Водяно. Тут протягом години противник здійснив понад 20 артилерійських пострілів 122 калібру. Євросоюз у найближчі дні запровадить нові санкції проти Росії через воєнну агресію Москви у Керченській протоці. Про це заявила верховна представниця ЄС Федеріка Могеріні за результатами зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Зустрівся з ними на неформальному засіданні і очільник українського МЗС Павло Клімкін. Олена Абрамович стежила за перебігом події. Міністрів із країн поза Євросоюзом на офіційні засідання у Брюссель зазвичай не кличуть. Але для українського очільника МЗС Павла Клімкіна організували спеціальну неформальну зустріч. Друзі України в ЄС. Зібралися рано вранці, щоб устигнути поговорити до початку офіційної частини, призначеної на 9-ту. Організував такий формат данський міністр закордонних справ. Я особисто кілька тижнів тому відвідав Маріуполь і сказав, що ініціюватиму запровадження санкцій. Я подивлюся, чи можна дійти згоди з цього питання. Я радий, що політичне рішення сьогодні досягнуте. Нові санкції проти Росії через агресію в Керчі можуть допомогти звільнити захоплених Москвою українських моряків, вважають в Києві. Які саме санкції це будуть, Могеріні за результатами засідання не повідомила, але запевнила, згода на нові обмеження є. Я можу підтвердити, що ми досягли політичного консенсусу стосовно деяких подальших заходів, які необхідно вжити, а саме щодо цільових санкцій. Думаю, правові акти будуть прийняті найближчими днями. Крім персональних санкцій, проти окремих осіб Київ виборює варіанти закриття для російських суден європейських портів. Дискусія щодо можливих інших заходів продовжується, причому вона продовжується і тут. На рівні Європейського Союзу вона продовжується із окремими країнами-членами Європейського Союзу. Ви знаєте те, що зробила Литва. Зараз є інші ідеї і по персональних санкціях. Я вже сказав, що нам було б краще, щоб обмежили доступ до російських суден, які відповідно тут теж є ідеї. Говорили й про те, як ЄС може допомогти усунути наслідки російської агресії. Найближчим часом Брюссель візьметься за ремонт доріг, відновлення залізничної інфраструктури, а також підтримку малого та середнього бізнесу. У нас буде реальна підтримка не тільки українському Донбасу, а й всьому українському півдню. Тобто будуть спеціальні бізнес-школи, будуть спеціальні тренінги, щоб зорганізувати малі і середні бізнеси. Буде врешті-решт офіс європейський, який буде вести європейські проекти в Маріуполі. Найближчими тижнями в Єврокомісії мають детальніше розглянути запропоновані проекти та визначити, які з них будуть втілені у першу чергу. Як за кошти з фондів ЄС, так і нові дешеві кредити. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейський бюро телеканалу Інтер. Посилити санкційний тиск на Росію закликала Євросоюз Литва. Відсутність жорсткої позиції щодо РФ лише провокує поведінку, що призводить до нових ускладнень, заявив в інтерв'ю виданню Neue Osnabrücker Zeitung глава МЗС Литви Лінас Лінкявічус. За його словами, Європі слід докладати більше зусиль на інформаційному фронті, мовляв, в ЄС і досі недооцінюють вплив російської пропаганди, під які потрапили не лише країни Східної Європи. Голова литовського зовнішньополітичного відомства певен, кремлівська брехня, якщо її застосовувати в широких масштабах, може бути не менш сильною зброєю, аніж танки та ракети.
У Європі більше не купуватимуть російські літаки «Сухой Суперджет-100». Від їх експлуатації відмовився єдиний авіаперевізник в ЄС – ірландська авіакомпанія «Сітіджет». Контракт передбачав постачання до Ірландії 15 літаків «Сухой», проте договір устигли виконати лише наполовину, після чого ірландці вирішили повернути вже доставлені лайнери. За офіційною версією росіян, в ірландській компанії змінилася бізнес-модель. Ірландська сторона свою відмову від російських літаків пояснила проблемами з обслуговуванням, зокрема, браком запчастин. В Естонії стартують військові навчання НАТО. Тренувальні польоти у небі над Естонією впродовж тижня здійснюватимуть винищувачі військово-повітряних сил Німеччини, які від минулого року базуються на естонській авіабазі в Емарі. Повітряні сили країн Альянсу в режимі ротації охороняють повітряний простір Естонії, Латвії і Литви від 29 березня 2004 року, відколи Балтійські країни увійшли до НАТО. Другий авіазагін Альянсу, який бере участь у місії, дислоковано на литовській авіабазі у Щауляї. Велика Британія збільшить свою військову присутність в Арктичному регіоні задля захисту північного флангу НАТО від Росії. Про це затвердженням газети Daily Telegraph заявив міністр оборони Сполученого Королівства Гевін Вільямсон. За його словами, нова десятирічна програма передбачає, що близько тисячі британських морських піхотинців проходитимуть щорічне навчання разом із норвезькими колегами та в недалекому майбутньому сформують військову бригаду. Ну, крім того, в наступному році над Арктикою вже літатимуть нові патрульні протичовнові літаки. Вони срятуватимуть активність російських субмарин, що, за твердженням газети, повернулися до рівня часів Холодної війни. Стан здоров'я російського екс-розвідника Сергія Скрипаля, якого отруїли новичком, погіршився. Про це пише Sunday Times. За інформацією джерел, 67-річний чоловік досі під наглядом лікарів. Медики побоюються, що він навряд чи колись повністю одужає. Адже отрута вражає нервову систему. Також достеменно невідомо, який вплив вона має у довгостроковій перспективі. Нагадаю, Сергія Скрипаля та його доньку Юлію отруїли новичком на вулицях британського Солсбері торік у березні. І за даними Скотленд-Ярду, це зробили співробітники російського ГРУ. Тим часом у цьому містечку на півдні Британії з'явилося нагадування про скандальний інцидент. Напередодні невідомі вивісили російський прапор на будівлі поруч із Солсберійським собором. За годину триколор звідти прибрали. В Москві цю акцію назвали провокацією. У Києві зафіксовано першу смерть від ускладнень кору. В Олександрівській лікарні через кір померла 57-річна жінка. Про це повідомив Укрінформ. У хворої були ускладнення через тяжку пневмонію та підозра на тромбоемболію легеневої артерії. За даними Міністерства охорони здоров'я, в січні в Україні на кір захворіли понад 15 тисяч людей. Семеро померли. Загалом з 2017 року на кір перехворіли понад 73 тисячі осіб. З них 28 випадків закінчилися летально. І від сьогодні на Львівщині масово вакцинуватимуть дітей проти кору. Відтепер зробити це можна навіть у школі. В області стартувала спеціальна кампанія Міністерства охорони здоров'я з вакцинації. Деталі з'ясовувала Христина Гашенко. У Дублянській школі біля медкабінету черга. Дітей вакцинуватимуть проти кору. Школярі охочі розповідають усе, що знають про хворобу. Що тебе обсипляють крапочками такими червоними. Та висока температура. Знаю, що її не можна вилікувати, тільки вакциною можна. Біля медкабінету також мама 9-річної школярки Яна Баландюк. Її доньку досі не вакцинували. Були такі випадки, що дитина в той момент, коли була вакцинація, і нам давно... Якби казали, що є вакцинація, є прививки, просто в той період вона могла або кашляти, або захворіти, або ще щось, що при осмотрі лікар не давав дозвіл на щеплення. За письмовою згодою батьків у медкабінеті дітей оглядає спеціальна мобільна медична група. На вимогу МОЗ – це шкільна медсестра та сімейний лікар. Його спеціально запросили з лікарні. У Дублянській школі більшість учнів не вакциновані. Ми маємо 95% провакцинувати дітей в школі, щоб ми припинили цю епідемію. Ну, не епідемію. Перші немає епідемії, але буде припинена оця захворювання в школі. Усього на Львівщині щепити від кору безкоштовно медики планують майже 50 тисяч дітей. Додатково в область чиновники доставлять 70 тисяч доз бельгійського виробництва. Протягом останнього десятиліття
В Україні відбувалася антивакцинальна кампанія. Були деякі роки, коли в Україні не було вакцин. І внаслідок цього маємо дуже багато дітей, які не були вакциновані в минулому. Чи вакцинувати дітей у приміщенні школи має вирішувати її керівництво, кажуть у міністерстві. Перераховують спеціальні критерії. Віддаленість закладу охорони здоров'я від школи. Чи потрібно туди їхати, чи можна дійти. Друге, кількість дітей, які знаходяться в школі, які не мали щеплення. Тобто, якщо така кількість дітей велика, наприклад, 25%, 30% в школі, то тоді простіше організувати це на базі школи. І третє – це питання можливості батьків прийти якби, в заклад охорони здоров'я, оскільки в закладах охорони здоров'я можна проводити щеплення виключно в присутності батьків. На Львівщині більше тисячі шкіл. У скількох із них вакцинуватимуть дітей, освітяни наразі сказати не можуть. Однак певні щеплення робитимуть переважно у місцевих медзакладах. Закінчити вакцинувати дітей на Львівщині у МОЗі планують за 3 тижні. Спецоперацію з вакцинації чиновники мають намір провести також в Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Понад 300 переселенців із Донбасу вже 5-й рік живуть у Харківському модульному містечку. Люди вже обжилися, знайшли роботу. Втім, тимчасове житло, металеві будинки, у яких за початковим задумом мешканці мали провести півроку-рік, псується, а виїжджати людям немає куди. Ірина Белінська з чималенькою родиною, 9 дітьми та 11 онуками переїхала до Харкова з окупованого Свердловська. Займають 3 будиночки у модульному містечку. Здесь 2 человека спит на этой кровати. Вот. Здесь стеночка, у нас матрасы, раскладушки, остальные спят на матрасах, на раскладушках. Тесно, да, конечно. Ірина показує нагороду сина. Это орден за заслуги перед Україною, да. Вот это Вова, это за всемирные игры. Виступав на всемирних іграх і отримав цю нагороду. 8-разовий чемпіон світу та Європи з важкої атлетики теж мешкає тут, адже грошей на своє житло немає. І це головна проблема практично для всіх мешканців містечка. Нам зараз на даний момент пропонують 50% государства, 50% ми. Ну, извините, якщо квартира стоїть 1 мільйон, де ж я візьму, допустим, 500 тисяч для того, щоб мені оплатити, внести, да, этот залог какой-то. У мене цих грошей нет. Модульне містечко для переселенців звели 2014-го як тимчасове. Нині умови у цих металевих будиночках далеко не найкращі. Ви можете бачити, що збирається конденсат в місцях холодного примикання. Це дополнительна влага, яка спосібствує розпространенню грибка. Лісіні. Про наболіли люди розповідають Юрію Бойко, який сьогодні приїхав у містечко. Ми зареєстрували законопроект по возмещенню матеріального ущерба за розрушені дома. У нас є єдиний прецедент, коли ми добилися, коли в Лисичанську 10-этажний квартирний дом, 10-этажний 140-квартирний, розбомбили, і ми зробили акт людям, і вони отримали компенсацію з резервного фонду Кабінету міністрів. Вот, но сейчас мы подготовили, зарегистрировали законопроект по компенсации людям, вот таким, как вы, которые потеряли. Да, вы можете уже не возвращаться туда, но купить здесь что-то на территории Украины, чтобы жить, эта возможность такую даст. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, новини, телеканал Інтер, Харківська область. Венесуельські генерали ведуть таємні переговори з опозицією. Про це в інтерв'ю американському телеканалу Fox News повідомив радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. Каже, ключові генерали та провідні фігури, які підтримують Мадуру, перебувають у постійному діалозі з прибічниками тимчасового президента країни Хуана Гуайдо. Та, мовляв, ретельно приховують це від преси. Раніше на бік Гуайдо вже перейшли генерал військово-повітряних сил Венесуели та кілька вищих офіцерів. Далі про приємне. У Венеції триває знаменитий щорічний карнавал. Традиційно він розпочався з параду на воді. Венеційським каналом Канареджо веслували сотні учасників у костюмах піратів та принцес. Місцеві ЗМІ зараз нарахували близько 150 гондол на каналі. Венеційський карнавал, що триває понад 2 тижні, влаштовують від 11 століття. Він традиційно передує суворому 40-денному посту перед Великоднем. Тож містяни за цей час намагаються навеселитися, так би мовити, наперед. І за словами глядачів, на таке грандіозне шоу варто поглянути на власні очі хоча б раз у житті.
Одразу три сонця зафіксували в небі над китайською провінцією Хебей. Вона оточує Пекін. Рідкісне явище тривало 10 хвилин. У бабіч сонця з'явилося додаткове сяйво. Це й створило враження, що над землею зійшли три світлила. Цей феномен добре відомий науковцям. Його називають або сонячний німб, або гало. З'являються такі німби, коли під впливом вологи та температури в атмосфері утворюються мікроскопічні кристалики льоду. Проходячи крізь них, сонячне світло викривляється, утворюючи чи перед очима спостерігача картину у цьому випадку із трьох сонць. І таким був день, що минає в загальних рисах. Його остаточні підсумки у подробицях дивіться рівно о 20:00. На все добре.